Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Na'Vi Dota 2. З вами, як завжди, Яна. І сьогодні разом з нашими хлопцями ми поговоримо про останні апдейти, про кваліфікацію, їх результати та, звичайно, про нового тренера. Тож вам приємного перегляду. Привіт, хлопці! Привіт. Хай! Привіт. Я бачу, що у вас настрій гарний, правда? Так. Як справи в цілому? Ми з вами давненько вже не бачилися. Що нового? Новий тренер у нас. Угу. Неочікувано. Давайте з нього і почнемо. Now listen. Your code is Na'Vi. У нас з'явився CY після TI, і, наскільки я знаю, ви безпосередньо брали участь у виборі тренера. Як це практично відбувалося? До вас приходили з пулом кандидатів, ви колегіально якось приймали рішення, чи ви навпаки пропонували когось на роль тренера? Ну, мене на цю дасть відповідь Станіслав Мітрошки. Ну, якщо я не помиляюсь, у нас був маленький пул коучів. Вибір був не дуже великий, але CY, мені здається, був один з першим, хто прийшов на думку. Ми так обсудили трішки і, можна сказати, одразу ж його вибрали. Я договорився за тренера на авторпаті. На TI, правильно? Так. Угу. А як ти Я домовлявся? замовив словечко за нас. Як ти домовлявся? Ну, чуть-чуть випили. Чуть випив. А там може і пішло. Йому Переговори пішли. він теж чуть випив. І там уже, я не пам'ятаю, але ми домовилися, що він буде грати з нами. Клас. Тобто, Ніко, ти привів до нас нового тренера, правильно я розумію? Так. Чи пам'ятаєте ваше перше спілкування вже командне в Діскорді чи в Тімспіці? Яке взагалі враження він склав про себе? Ну, крутий чувак. Не знаю нічого особливого. Перше, що мені здивувало, він зрозумів, що ми будемо працювати як у догу. Ми як тільки зайшли в Discord знайомитись, він зразу почав щось якісь зв'язки розказувати по герою, щось якісь лінії, коротше, вже чувак за доту. От тільки зайшли, наче не познайомив, вже щось за доту. Він говорив на вашому прикладі, чи в цілому, типу, якусь базову доту? Та я там щось Тарас запитався, типу, от, я от цього героя би хотів. Він сказав, а я цього героя бачу з такими-то сапами, знаєш, вже якийсь, типу, такий діалог про доту був. Ну і ще часто можна робити приклад там з його команди старої, типу, як було там, типу, як там виходило. Коли ви вже безпосередньо приступили до тренування з ним? Щоб розуміти, скільки часу у вас було на підготовку до кваліфікації? 2 дня чи 3 дня у нас було вроді. Да, десь так. Ну ми грали без нього, було вроді десь 3 дні КВ. Потім він появився, і ми зіграли десь з ним 2 дні КВ. Як в той момент був влаштований взагалі робочий процес? Чи впроваджував він щось новеньке вже перед першими квалами, чи ви просто базово, як це було раніше, готувалися до кваліфікації? Перше, що мене здивувало, у нас були деякі проблеми з лайнингом. Він записав відос на YouTube з його думками. Потім ми зібрались втроєм, я, Тарас і він, і ось подивилися це відео разом. І мені здається, що це круто. І ми ще з тренером дуже часто дивилися мої лінії, там з офіційних ігор, із конварів, як треба там робити. Він там привів приклад, там, як Квін казав, як треба робити, типу, що Квін любив робити. Цього мені вже стало набагато легше і комфортніше стояти лінію. Більше дав мені якось розуму про лінію, бо в мене типу, не було настільки розуміння про лінію. Типу, я просто стояв там, як відчував в більшості. А тепер я більше розумію і більше впевнений там в деяких матчапах, там в деяких лініях, він мені допоміг в цьому. І в цьому там деколи там якогось героя, там можна теж підказати, там якийсь Хускар, допустимо, і типу, як треба грати на Хускарі, більш-менш, типу, там білди на Хускарі більш-менш можеш підсказати. Там подобається чи не подобається йому. У мене те ж саме, що з пацанами, ми типу там щось переписуємося, він мені пише постійно. І. Ну, навіть оця, то, що ми Аврору виграли бродою, це я йому на початку, як тільки він прийшов, я йому написав, я хочу, щоб ми типу броду в нашій команді юзали. Бо якось обідно, що ми типу задрати, а не юзаємо бродою. Він сказав, все, юзаємо. Ну і все. Що загально він привніс нового в команду, от говорячи на сьогоднішній день? Те, чого у вас не було раніше в команді взагалі? Ну точно більше уваги ми звернули наші помилки там про лінії і про особливо останнім часом про тімфайт. Типу, як приймати тімфайт. Так, ось мені дуже подобається так. Усе, що він ось нас зараз найбільше, так сказати, розвиток іде у файтах, як ми їх приймаємо, як файтимось.
і там він дуже цікаві речі розповідає. Це мені супер імпровує, я це відчуваю. А по імпрову зрозуміло. От по настрою. От прихід Сівая в організацію, в команду, як вплинув на настрій команди, на атмосферу в цілому? Чи відчуваєте ви ту синергію, от той вайб, який потрібен для класної команди? Ну, Сівай крутий чувак. Не можна сказати, що у нас є якийсь бар'єр язику, у мові. Тому, не знаю, мені дуже подобається. З ним можна так повайбити. Там борофлити. Крутий чувак. Тоді давайте поговоримо нарешті про ваші кваліфікації. Він стрік в 11 матчів, 4 кваліфікацій були зібрані, бо ми все ще, на жаль, не отримуємо прямих інвайтів. Хоча мені здається, що ви довели, що ви абсолютно цього варті. Як ви самі гадаєте, що більше заруляло в цьому випадку? Це те, що ми отримали суперкласний досвід на ЄВЦ, на TI проти найсильніших команд світу, це новий тренер, його прихід та новий підхід до роботи, чи просто суперники на цих відбіркових були просто слабкішими за вас? Мені здається, що все стакнулось, насправді. Тобто ось кожна з цих речей. Так, типу, в цілому і суперники, може, були не в найкращій формі, але все рівно було там 1-2 противники, які більш-менш нормальні. Ми тих самих Маус вигравали, які зараз нормально виступають на турнірах. Ну і в цілому, типу, кожен гравець апнувся з минулих турнірів і зараз грає краще. І особисто, і командно. Ну так, як і сказав Стас, підтверджує, що кожен фактор стакнувся. І в цілому і легше грати, і виграємо. Та просто правильні висновки зроблені по драфтах, і команди без шансів переіграють. Що ми виграти не можемо нашим драфтом. Якщо не будемо нервувати нормально. Я як поняв, я після наших перших турів квал поняв, що якщо ми так далі драфти будемо, то всі квали наші, без шансів. Чи можете ви виділити якийсь один матч серед усіх кваліфікацій, який був найважчим для вас? І чому? Чим це пов'язано з суперником, з його формою, з драфтами чи реалізацією безпосередньо цих драфтів? Ну, мабуть, проти Маус, якраз у фіналі, здається, яка в нас була? Блас 5, здається. У них був дуже сильний драфт, але ми зробили висновки і все. І проти Аврори теж був в моменті одна мапа в цьому ігри. Ми там теж правильно дійшли до висновку після драфтів там з інвокером, що на третій карті ні вони не брали інвокера, ні ми не брали інвокера і виграли. Як вам в цілому формат Бласта, що груповий етап відігрується в онлайні в форматі Best of 1 і тільки плей-ін в форматі Best of 3? Наскільки зручно грати проти Тундри, проти Ліквіді, проти Спіріт, Фальконів в такому форматі? Лайно, я б сказав. Угу. Ну, ти граєш. Якщо ми прийшли в топ-6, то топовий турнір. Але якщо ти граєш 20 матчів, ті скільки ми зіграли, там зі всіма командами по одному, і потім БО3, і ти програєш БО3, оце вирішально, ну то, очевидно, буде такий свій формат. Але якщо ми б прийшли, я думаю, це був топовий формат, ти їдеш на ван на 2 дні. Що може бути краще? Їх летіти на 2 дні, а не на 10 днів просто. Коли ти програєш там перші 3 дні, і будеш 7 днів просто грати КВшків. Бо ми, коли програємо, ми граємо КВшки. Як в цілому пройшла перша стадія івенту та проти кого було найважче грати в рамках цього етапу? Через те, що серія Best of One, коли ти дуже погано драфтиш, ти потім програєш за 20 хвилин, це дуже погане відчуття. Але мені здається, проти кого у нас були найскладніші ігри. Та Spirit Бебума і все. Мабуть, так, Проти Spirit. Тундри у нас було дуже близька. Угу. Проти Тундри. Така найприкріша поразка. Ліквід ми для Проти себе шансів, Тундри, проти пам'ятаю. Heroic у нас були дуже близькі ігри. Так. Ну, мабуть, проти Бетбум у нас там за 20 хвилин, мені здається, знесли. Мгм. Ви за підсумками групового етапу зайняли 6 місце, якщо не помиляюся, і залишилось лише останній Best of 3 проти Аврори, щоб отримати свій куточок в Сінгапур. З Аврори ми вже грали навіть в рамках цього івенту, вигравали цю команду. Тож розкажіть, як пройшла перша мапа для вас? Що по драфтам, по реалізації цих драфтів? В першій мапі в нас був аутдрафт, здається, і просто була супер легка гра. Вони там погано подрались, у них був лише один шанс під мід-вежею, але потім вони програли, і все. Ця серія була повинна закінчуватись На нуль. другій. Угу. Так, У вас але- просто був ідеальний пік, мені здається. Так, На у нас другій. був дуже гарний драфт, але мені здається, що у нас у певний час у 5 гравців вимикнулась голова. У нас не було жодної лінки, лотуса у Бетрайдера. І там щось божевільне
случилось. Як самі гадаєте, з чим це пов'язано? Типу, першу забрали, доволі легко, все було окей, недооцінили суперника, просто розгубилися. Типу, що це було? Чого так? Маючи ідеальний пік на другій Мабуть, мапі. розслабились. Знову. Зацікавились, плюс ми не прям тоді ще шарили, як, типу, от то, що Сівай нам об'яснив потім. Ну так, ми дуже погано заходили на хайграунд. Ну, проти нас чели вже, коли вже чели, скажімо так, зажаті в кутку, і їм вже нічого робити, все, що лишається, це правильно зайти. Ну, ми це Якщо робимо. ми дуже робили все швидко і хаосно. Так. І через це нас нічого не Ну, так входило. сказати, типу, все, йдемо, як будто от, там срочно треба закінчити, типу, от прямо щас. Типу, от таке. Так, відчувалося типу якийсь накал. Нібито у вас Так, літак був ось. через годину в Сінгапур, і ви такі, нам потрібно по фастіку другу Конечно. закрити. А ми отак от взяли, по одному там помирали, вже там ні в кого і шмотки ми погані купили, там вже і Аврорі легше грати. Угу. Ці ігри були дуже легкими. І навіть третя гра, початок, мені здається, ми 10 тисяч вели. Так, Але- ми знову закинули на Потім, хейл так. раунді. але потім знову на Потім Бетрайдер, Дотраю хайграунд. хайграунд. Як гадаєте, що трапилось на третій? Чого не вистачило? У нас було все майже ідеально до 20-ї чи 25-ї хвилини. І те на що, у нас була дуже проблема в драфті в тому, що ми не можемо закидувати гру. Бо якщо ми закинемо гру, противники виграють, бо у нас ні одного героя нема медузу. Медуза виграє гру. Тому нам треба було не закинути і просто зіграти мапу, там спушити тавера, закрити їх, ще більше там золота набрати, там ввести вже 20 тисяч. Якщо ми ведемо 20 тисяч, то там вже не програти було гру. А ми пішли на хайграунд проти Бетрайдера. Бетрайдер нажав лосо, і у нас 5 героїв помирають. І ми програємо гру. Автоматично, тому що наші герої після цього не можуть битися в ворожих героїв. Так, у нас драфт до першої помилки був. І якщо ми не дисципліновано граємо, то програємо. Це Так, і ми грали пацани за безпомилочно, правду і потім кажуть. одна помилка, і ми програли. Як ви оцінюєте в цілому результат бласту, говорячи не тільки про результат, бо, вочевидь, хотілося б полетіти в Сінгапур, скільки про ваш прогрес, от порівнюючи Наві на TI і Наві на цьому бласті? Чи помічаєте ви свій власний прогрес та ріст команди в цілому? І наскільки сильно? Тотальний регрес. Точно у нас є якісь помилки, і ми їх вивчаємо і стараємося більше не робити. І, ну, очевидно, скажімо, разом цих помилок буде менше, і буде більше аспектів, де ми будемо гарні. І ще плюс кожен гравець після кожного турніра теж виростає і сам особисто, особистий скіл, і командний скіл виростає. Окей. Протягом цього турніру ми побачили від вас багато цікавих новинок, типу нововведень, це і мідовий Фуріон, і Пудж для Зайця, і Бруда, яка вже майже повноцінно перейшла Тарасу. Чи плануєте ви щось готувати цікавеньке і під Валахію? Чи буде у вас достатньо часу на це? Чи все ж таки будете займатися, як ти казав, файтінгом, хайграундом і тому подібне? Ми там беремо якогось нового героя і з ним це і вивчаємо наші помилки. І одне іншому не мішає, скажімо так. Нових героїв Там ми побачимо. новими героями грати і помилки Пацани за вирішувати. Хофену кажуть, гарно розмовляє. Угу. Тобто нових героїв від вас ми побачимо на Валахії. Та по-любому щось там побачиш. Ну, щось буде. Попереду у нас Валахія, Blast 5 та 27 сезон Dream League. Який результат для команди буде, скажімо так, задовільним, щоб назвати ось цей відрізок часу, першу половину сезону, вдалою та успішною для команди? Топ-16 Вахія, топ-16 мені. Звучить як реальний план, мені здається. А Next Call не проходив взагалі. Next Call. Next Call виліт в опен квалах. Якщо серйозно, от типу, вочевидь, що типу кожен раз хочеться вигравати і тому подібне, це зрозуміло. Але, типу, чи обговорювали ви, наприклад, з Сіваєм? Типу, чи говорив він вам, що от на даний момент це добрий результат, бо нам потрібно там тренуватися, фіксити і тому подібне. Ну, він сказав юзати ці турики як, типу, от, тренування. Для досвіду, так. Ну, Мгм. Що тобто, ми просто грали і ми добиралися того, а потім вже там, ну, на next туриках ми будемо вже виносити всіх. А коли ми прийшли 4 квали, він сказав, що ми ці турніри, на які ми прийшли, використовували як досвід більше. І там вчилися, як грати, і не дивилися там на результат, а дивилися на процес. Ну, скоріш за все, є ж, напевно, якийсь план мінімум, типу, потрапити топ-6, топ-3. Ні, у нас ми команда не говорили, але я сам скажу саме, ну очевидно, типу, там вийти в плей-офф на Овахії. Типу, думаю, це для кожного б хотілося, і там далі поборотися. І так само на Дремлізі, там, ну теж там пройти там далі. Ну, очевидно, що кожен гравець хотів би пройти далі, якомога. Типу, нема там якоїсь цілі там топ-3 мінімум. Просто там поборотися хоча б, по-перше. І по-друге, хочеться вірити вже тир-1 команду прям жорстко.
Там, як ми виграли Falcons, хочеться знову там виграти якусь команду, бо навіть на Бласті ми, типу, ми виграли тільки, по суті, Liquid, більш-менш. Типу, як... Це, ну і то Liquid повні просто. Ми, типу, Т1 команду так і не виграли вже за півроку майже. І, напевно, остання тема наша найулюбленіша. Останній час, мені здається, ми постійно у всіх інтерв'ю, ви постійно про це говорите, що перед ЄВЦ, перед TI було дуже багато буткемпів, ви через це вигорали, і тому прямо зараз залюбки катаєте вдома. Ніко навіть казав про те, що потрібен один буткемп на рік, де команда півроку тренується до TI, забирає TI, і це все звучить як ідеальний план. Але вже цього грудня вся команда знову збирається в Берліні на буткемп до 27-го сезону Dream League. Проте цього разу ви нарешті побачите Сівая і зможете з ним попрацювати в офлайні. Ні, у нас буде буткемп тупо на Dream League, тому, ну, можна сказати, що Dream League це як PGO Валахія. Тобто ми будемо усі разом. І якраз мені здається, що Dream League це той самий турнір, який грати з буткемпу, типу, супер гуд. Тому що там дуже багато ігор і турнір довгий, ну, більш-менш. Такі, як всі, ну, коротше, там багато ігор. І що ти, типу, проходиш, то ти граєш ще більше ігор. Типа, з онлайну його грати складно. Як ми грали з онлайну, було так собі, типу. Ми там боролись нормально, але, очевидно, на буткемпі був би краще. Добре, хлопці, дякую величезно за ваш час, дякую за те, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю вам величезного успіху і на Валахі, і на Бласті, і на Dream League. І побачимося з вами вже на буткемпі. Куда ж без медіа. Бай-бай. Друзі, дякуємо за перегляд. Пишіть коментарі і питання для наших хлопців. Я обов'язково їм задам наступного разу. Також підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити, на всі соцмережі хлопців. І завжди слідкуйте і вболівайте за наших хлопців на всіх офіційних івентах та турнірах. І побачимося наступного разу. Па-па!